Чарівний Валентинів день. До Дня Святого Валентина сьогодні, 1 лютого, заплановано в Житомирській обласній бібліотеці для юнацтва. Ну що ж, до нас завітала Наталія Картавих, завідувачка відділу читального залу Житомирської обласної бібліотеки для юнацтва, щоб розповісти про романтичний захід і про роботу творчого колективу. Доброго ранку. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну, розповідайте нам ось такої красивої назви «Чарівний Валентинів день». Що це за захід? І, власне, хто вигадав от зробити такий красивий захід з такою красивою назвою? Ось так. Мабуть, розпочну з того, що сьогодні обласна бібліотека для юнацтва – це не та книгозбірня, яка була років 15-20 назад. Сьогодні це не лише книги, не лише читання, хоча це дійсно в пріоритеті завжди, поза часом. Але сьогодні це місце зустрічі і місце гарного і продуктивного дозвілля нашої молоді. І ми, бібліотекарі, працюємо саме над цими питаннями, над цією проблемою, яка сьогодні для нас є актуальною, це розваги і, власне, розвиток, культурний розвиток нашої молоді. І який день, як не День Святого Валентина, є, мабуть, одним із найважливіших сьогодні для молоді і для юнацтва. Тому таку дату в році ми обійти, звісно, не можемо стороною. І вже стало традиційно, щороку ми так чи інакше відзначаємо цю важливу і, безумовно, цікаву для молоді дату. Наприклад, в минулому році ми відзначали це таким цікавим заходом Speed Book Dating – швидкі книжкові побачення. Дуже цікаво, по-новому в нашому місті і, безумовно, стало таким новинкою для наших юних користувачів. На цьому заході вони познайомилися, склалися пари, і навіть нам приємно, що одна із пар почали зустрічатися. Нічого і на сьогоднішній день вони теж зустрічаються. Ну, сходили в бібліотеку, називається. Так, сходили в бібліотеку, почитали книжечок. І ну, це дійсно приємно, тому що відчуваєш користь від своєї роботи і від спілкування з читачем. А сьогодні в цьому році ми вирішили зробити такий цікавий і, як сказати, творчий день цього дня, напередодні 14 лютого, для того, щоб допомогти молоді, яка ще не визначилася з подарунками, такий створити власноручний базовий подаруночок для своїх близьких. Це може бути і для коханих, і для батьків, для мами, для тата. Тому що це Валентин, День Валентина не стільки день кохання, власне кохання, а це день любові, прихильності і дружби. І ми влаштовуємо майстер-клас із виготовлення валентинок, чарівний Валентинів день. Запрошуємо, до речі, всіх шанувальників майстер-класів такої творчої роботи колективної до нас в юнацьку сьогодні на 13 годину. Хто хоче долучитися, хто хоче створити власноруч валентинку і подарувати ось такий свій витвір любові і мистецтва, і творчості своїм рідним та близьким. Хороша така гарна пропозиція, тому що ще сьогодні тільки 1 лютого, і вже якщо прийти підготуватися до Валентина, то, ну, я не знаю, можна вже спати спокійно, правильно? Так. Зробити 1 лютого валентинку і до 14 лютого вже почуватися переконано із коханням, із валентинкою в серці. І не турбуватися, що немає подарунка. Валентинка в нас буде, до речі, досить цікава. Майстриня наша, ось саме чому так досить ще за певний час до дня, тому що вона буде містити не лише от сьогодні створену таку створена річ, до неї буде ще кріпитися такий лист із побажаннями. От саме час для цього листа, для написання своїх слів, люди й матимуть потім. Тобто сьогодні така створення, база під Валентинку, так, так. І вже бажання і побажання будуть індивідуальні долучатися, так, дописуватися, так, скажімо так. Будуть мати час для хто цього. Хто сьогодні буде саме тими відвідувачами, хто буде навчатися тому робити Валентинку та дізнаватися про прекрасний Валентинів день?
Сьогодні до нас завітають учні 19-ї школи, а також вихованці Житомирського вищого професійного училища-інтернату. А майстер-клас проводитиме майстриня Тетяна Пеньківська, яка викладає, власне, у цьому інтернаті, в училищі-інтернаті. Тому сподіваємося, що буде цікаво і важливий такий захід, як для дозвілля, так і для майбутнього Дня Святого Валентина. Так, можливо, завдяки нашим цьогорічним валентинкам знову створяться якісь цікаві пари на наступний рік. Можливо, ми допускаємо цей момент, тому що ну дійсно приємно, коли є такі приємні результати нашої співпраці із молоддю. Так, адже говорити про Валентинів день – це завжди приємно, тому що про кохання, про зустрічі, про романтичні якісь вчинки. А от ну, молодь сьогодні, чи цікавиться вона саме такими романтичними стосунками, наприклад, чи приходять і кажуть, дайте мені якісь там романи почитати про якісь романтичні стосунки? Чи є така потреба у молоді? Звісно, потреба є, тому що і хто любов, це, звичайно, дівчата чи й хлопці також? Ну, я скажу, що це більше дівчата. Романтичні натури. Не відхиляю можливості, що хлопці хотіли би, але хлопці сьогодні трішки скромні з приводу кохання, це не новина. А дівчата, то так, вони, ну, звісно, в пріоритеті завжди Ліна Костенко. Це поза часом, я вважаю, це любов, романтика, взагалі ніжність в її проникливій поезії. І вона, нею цікав, її поезією цікавляться читачі різного віку. Ніж іншим коханню всі роки, любі всі возрасти покорні. Підкорені, так? Да, так. Тому і поезією, і класиків цікавляться не тільки молодь. А з приводу молоді хочу сказати, що більш цікавляться, мабуть, не стільки романтикою, коханням, скільки ось і тим, як пережити, як правильно себе повести в тих чи інших ситуаціях. Що це таке? Ось це молодь 15, 14, 16 років, коли саме зароджуються ці почуття, молодь звертається до нас за літературою психологічно розвиваючою, можливо, такою допоміжною. Це художня література великою мірою, це література молодих сучасних авторів, яка розповідає не стільки про красу кохання, скільки про різні його вияви. Тому що кохання не завжди є таким гарним і чистим. І вони є різні вияви кохання. І ось саме як поводитися в тій чи іншій ситуації, як сказати про свої почуття, як потім, якщо вони не є щирими, як себе поводити в цій ситуації, ось така література більшою мірою цікава читачів наших, молодих. Так, я одного разу потрапила на такий захід романтичний, саме в вашій юнацькій бібліотеці, і він був присвячений коханню Оноре де Бальзака. Я його так надовго запам'ятала, і я просто звернула увагу, як молодь реагувала на те, що от Бальзак і Еліна Ганська, як вони довго писали один одному листи. І вони дивувалися, що скільки років можна було писати, і нічого, просто навіть не знаючи особливо один одного, а потім отак одружитися і бути разом. Тобто, ну, сьогодні, от яка молодь здебільшого, от ви спостерігаєте, спілкуєтесь, ну, от на що вона орієнтована? Адже ми всі знаємо, що зараз все життя у нас у Фейсбуці, все життя у нас в соціальних мережах, навіть смски вже не так часто ми пишемо. Ні, зараз покоління Фейсбуку, це, ну, дуже поширене. Тобто там теж має бути певна культура?
Звісно, я вважаю, що культура має бути у всьому, у різних стосунках, і в дружбі, і в взагалі у взаєморозумінні, взаємоповазі між людьми. І для молоді це особливо актуально, тому що це зародження свого «я», це перехід від отого дитинства, коли, в принципі, як кажуть, все можливо і більше дозволяється, правильно? І перехід до дорослого життя, до життя, де є відповідальність за свої вчинки, за свої слова сказані. І сьогодні дуже в цьому плані ми працюємо також активно із користувачами за допомогою різноманітних тренінгів. Ось у нас активно діє арт-проект Марини Листопадської, який, ну, з психологічної точки зору допомагає знайти себе, порозумітися із однолітками, із представниками іншої статі. Дуже багато ось саме таких напрямків для порозуміння, для поваги і для прищеплення культури, перш за все, молодому поколінню. Я вважаю, що це дуже важливо сьогодні, адже кохання – це чисте і щире почуття, воно не терпить фальші, воно не терпить якихось критики, не терпить таких, ну, негарних, неестетичних слів. Це краса, і красу потрібно виховувати. Виховувати, а потім навчити ще й зберігати. Ну, звісно. Це кохання, тому що, ну, якщо це перша закоханість, то вона, звичайно, на все життя запам'ятовується, і ті емоції пережиті. Так. От з ким саме молодь прагне говорити? Ну, з батьками мало хто про це говорить. А от взагалі, де вони шукають відповіді, окрім того, що в книжках? Звісно, у Фейсбук. Це такий один із найпоширеніших чатів для спілкування. Але разом з тим вони шукають відповіді у різних психологічних тренінгах, на тренінгах. Тобто потрібно звертати увагу, так, все ж таки, не бути до цього, скажімо так, байдужими. Бачиш тренінг, тебе цікавить, зареєструйся і відвідай. Так, так. Є, до речі, ось, як я вже сказала, повторюсь, такі тренінги ми влаштовуємо в юнацькій. Маємо на меті влаштовувати, ну, поширювати тематику і поширювати, ну, відвідування, частіше це робити, тому що це справді має попит. Також, і це живе спілкування. Це живе спілкування, і зауважу, спілкування не з батьками, яких часто соромляться підлітки, і які, ну, батьки, вони схильні критикувати. Не кожна мама, не кожен батько зрозуміє свою... Вони думають, що це дитина, а ця дитина вже подорослішала, можливо, навіть і раніше, ніж того хотілося б батькам. Але це є данина часу. І їм сьогодні, молоді, важливо спілкуватися із досвідченими людьми, які дадуть цінну пораду, які дадуть, мабуть, можливо, навіть розкажуть про свій особистий досвід. В цьому плані і працюємо ми, бібліотекарі, ми завжди готові прийти на допомогу і порадою, і словом, і порадити книгу. Дуже часто на допомозі стає книга, якщо є якісь важливі невирішені запитання, якщо людині, яка, можливо, десь схибила, можливо, десь не наважила щось сказати чи зробити правильно, є автори, які... Це мотиваційна література, психологічна література, література, яка піднімає авторитет у свій, своє «я» у власних очах. І це дуже важливо сьогодні для молоді. Так, ну що ж, ми вам дякуємо, що ви сьогодні прийшли, нас так заохотили до того, аби дійсно читати, знаходити відповіді, звертатися до професіоналів, не бути байдужими до тих, кому бачиш, що потрібна допомога, ну, принаймні, хоча б наштовхнути на думку, що де шукати ту інформацію і відповіді на запитання. Особливо їх багато, коли людина закохана і вперше. Так. Тому сьогодні про саме такий чарівний Валентинів день, який відбуватиметься сьогодні в обласній Житомирській бібліотеці для юнацтва, нам сьогодні розповіла завідувачка відділу читального залу Наталія Картавих.